Шанувальників дикої природи зібрав етноекофестиваль «Праліс-фест» на території Ужанського національного парку неподалік славнозвісних пралісів, які входять до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Захід тривав впродовж 2 днів. Основна його ідея – це популяризація пралісів, це збереження пралісів, це збереження дикої природи, популяризація транскордонного співробітництва, міжнародних зв'язків, розвиток туризму та рекреації. Фестиваль отримав статус міжнародного, оскільки в ньому взяли участь також представники Словаччини, Угорщини та Польщі. Всі вони партнери Ужанського національного парку та допомагають залучати грантові кошти для збереження дикої природи та популяризацію туризму. Ужанський національний парк межує із Словацьким національним парком Полонини та польським Бещади. Екологія – це одна із цих співпраці, на які ми вже привикли в рамках Євросоюзу. Словакія, знаєте, це країна екологічно дуже така, ну, значима, тому що вона ж друга в Європі по покриттю лісом. От після Фінляндії. Гості фестивалю мали нагоду спробувати себе в ремеслі, художньому та образотворчому мистецтві. На великій сцені глядачів розважали фольклорно-танцювальні колективи, місцеві солісти. Як розповідають організатори, фестиваль «Праліс-фест» подальшому включатиме ряд заходів, де кожен талановитий співак, музикант чи танцюрист матиме нагоду розкрити себе публіці. То есть мы приглашаем молодых исполнителей, которые хотят заявить о себе, вы хотите раскрыть себя, показать свою музыку, то мы с удовольствием приглашаем. Шанувальникам активного гірського відпочинку пропонували приєднатися до кінних, велосипедних та піших турів до найстаріших дубів України, яким понад 1000 років. До найбільшого в Європі метеориту Княгиня, побувати на горі Кремінець, що на стику 3 кордонів України, Словаччини та Польщі, ну і, звісно, відвідати праліси, які входять до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.